Орден за мужність 3-го ступеня начальник обласної військової адміністрації вручає батькам загиблого олександрійця. Посмертно державною нагородою відзначений 25-річний солдат Антон Білодід, що був смертельно поранений у травні минулого року в боях за Луганщину. Дуже веселий. Він ніколи не казав нам поганого слова. Він у нас був дуже воспитаний. І коли він уходив, я йому казала: синочка, може не треба. Він мені казав: мам, я до армії не ховався, а зараз я не буду ховатися. І все. І він стояв возле автобуса, просто вливався. Таку ж нагороду отримують батьки старшого солдата Олега Сабадаша, 1982 року народження. Захисник загинув у липні минулого року на Харківщині. Хай буде нашим героям вічна пам'ять і вічна слава. Хай пам'ять про них буде пронесена через наші життя. Андрій Райкович навмисно приїхав до Олександрії, аби віддати шану загиблим героям і разом з керівниками району та міста передати державні відзнаки родичам. У рамках візиту начальник адміністрації також оглянув одне з міських укриттів, що має найвищий 3-й клас захисту. На його модернізацію було виділено 1 000 000 гривень з міського бюджету. Це укриття використовується не тільки там працівниками міської ради, там жителями, які поруч знаходяться. Коли було відновлено освітній процес, цим укриттям користуються студенти, які навчаються в коледжі культури. Оглянув керівник області також реконструйоване інфекційне відділення міської лікарні, яке найближчим часом мають ввести в експлуатацію. Думаю, що протягом 2 тижнів ми запрацюємо. Якщо буде дофінансовано об'єкт і здано на рівні області, то ми готові зараз вже. Зараз якраз актуально, тому що інфекція поширюється. Так. Відділення розраховане на 39 ліжок. Загальна вартість робіт – 37 мільйонів гривень. Паралельно в лікарні були проведені роботи щодо встановлення автономної кисневої станції та кріоциліндрів. Солідарне фінансування цього проєкту – 17 мільйонів гривень. 195 ліжок забезпечені централізованою подачею кисню. Тому ми говоримо, що ще один великий проект був реалізований, і, власне, тут в інфекційному відділенні також 39 ліжок, вони забезпечені централізованою подачею кисню. Реконструкція інфекційки тривала понад 2 роки. Певні затримки у фінансуванні виникли через воєнний стан. Згодом питання вирішили. Незважаючи на те, що в країні військовий стан, що в країні війна, але фінансовий ресурс і обласного бюджету, і державного бюджету, і бюджету територіальної громади використаний максимально ефективно на користь людям. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.